Людина, доля, епоха. У рамках всеукраїнського літературного конкурсу презентували цьогорічних переможців. Серед них призер одразу у кількох номінаціях – вінничанин Владислав Дмитрук. Часто беру участь у цьому конкурсі. Я зайняв перше місце у прозі та друге у поезії. Зазвичай пишу вірші про війну, про Україну. Ось зараз це дуже актуально. Таточку мій рідний, далекий і близький, згадую про тебе. Я завжди-завжди думаю про тебе, тільки обійми. Це про всіх татусів, батьків, які зараз на війні боронять нашу Україну. А це 14-річна Вікторія Муск. Вихованка Ужгородської школи мистецтв перемогла у номінації «Світ у дитячих руках» з малюнком «Мені 13 й минало». Малювала я це довго вчителям. Важко було знайти контрастність, де буде, ну, відобразити те, що я намалювала, це як старша людина споминає, ну, як вона була маленька, яке в неї було минуле, як вона це пережила до того віка, як вона зараз. Вважаю, що ніколи не треба забувати своє минуле і завжди пам'ятати, чого ти досяг. В темних тонах, навірно, це із-за того, що не завжди шлях є простим. Хотіла щось таке створити, мати якусь свою думку, виразити її в картині. Я дуже завжди цього хотіла. Конкурс започаткований у 2011 році. Проте останні два воєнні роки проводиться в Ужгороді спільно з Закарпатською та Харківською бібліотеками для підтримки обдарованої молоді, збереження та пропаганди кращих культурних надбань українського народу. Нашому конкурсу 13 років. З цього року він має статус всеукраїнського. А наш конкурс об'єднав талановитих українців від сходу до заходу. В конкурсі приймали участь 239 осіб, 158 діточок в номінаціях літературних та художніх. В нашому конкурсі в цьому році з'явилися зовсім нові номінації. Це номінація «Вірш з фронту», яка об'єднала наших талановитих вояків, які пишуть пісні, які пишуть стихи, вірші. Нова номінація в цьому році з'явилася «Мій героїчний Харків». Переможців у всіх номінаціях урочисто нагородили у художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Література – це теж зброя. Чому? Тому що слово – це найбільша зброя. Я сьогодні з вдячністю хочу подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу країну, тримають фронт на передовій, а саме бійці тримають культурний фронт. Слово – це зброя, слово – це думка, яка закарбована навіки. Ми посилаємо меседж. Все, що ми переживаємо, все, що ми відчуваємо. Після урочистої частини учасники мали можливість презентувати свої роботи. Також кілька виступів юних артистів у подарунок номінантам та гостям свята.